Шановні глядачі живого телебачення, ми перебуваємо на кухні у патріаршому домі. Поряд зі мною є владика Володимир Груця, і сьогодні ми готуємося до Різдва. Зокрема, хочемо показати вам рецепт дуже смачної котівки. Владика каже, що це фірмова котя живого телебачення. Але я б сказала, що сьогодні це буде фірмова котя живого телебачення та владики Володимира, як то кажуть, владика Володимир Едишн. Отож, давайте ми розпочнемо, владико, давайте розпочнемо з того, що ви розкажете, звідки ви родом і яку котю готують у вас вдома. Ну, я є родом з Добромиля, з Бойківщини. Це вже майже, ну, практично наше прикордоння до кордону з Польщею. І коли подивитися на складники цієї коті, яка зараз повстане перед нами, якраз в нас вдома готують таку ж котю. Тому котя живого телебачення співпадає з нашою бойківською котею. Будемо сподіватися, що нашим глядачам вона теж засмакує. І такий рецепт, можливо, в когось з'явиться на святковому столі. Давайте ми з вами розпочнемо з того, що покажемо, які інгредієнти у нас сьогодні є на нашому робочому кухонному столі. Отож, владико, може ви почнете? Ми бачимо перед собою плоди землі, які є Божим даром, і також плоди людської праці. Бог-творець все гарно передбачив, а людина з ним співпрацює. Ми тримаємо пшеницю. Це є важливий, дуже важливий, чи не найосновніший складник куті. Означає, напевно, достаток, бо на Україні пшениця є також другим хлібом. Отже, та, ми її відразу даємо сюди. Згортаємо як найперший важливий складник. Навіть вдалося це безпроблемно зробити. Гарно. Ну, ось перший інгредієнт у нас є. Це кутя. Дивіться, вона є тут, пшениця. Щоб ви всі бачили. Перш за все, як ми її готували, її потрібно завчасу замочити у холодній воді, тобто зерно. А після цього потрібно добре його проварити, залежно в кого яка плита. Я її готувала орієнтовно годину, годину-півтори вона варилася, для того, щоб вона була така густіша, але зрештою хто як любить. Може бути трошки рідша, тоді і кутя в нас відповідно буде теж трошки рідша. Отож. Бачите, ми зараз є в таких умовах, що можна багато речей вже купити майже готових. Колись в моєму дитинстві на Бойківщині пшениця – це був цілий процес приготування пшениці на котю, бо її спочатку товкли в ступі. Була така ступа дерев'яна, і навіть та ступа не в кожної людини була. Була певна черга в селі, де люди йшли і товкли пшеницю. Це був дуже такий, ну, клопіткий процес. Ось один з спогадів дитинства. А горіхи, що вони можуть символізувати? Ну, сила, енергія. Не тільки тому, що корінь горіха глибоко закорінений в землі, але також він має певні елементи, які дають людині, ну, не тільки білки, але також енергію і силу. Горіхи ми протеїни. Теж, та, протеїни, так, вони дуже корисні. Сиплемо до пшениці. Ми їх теж попередньо однозначно накололи горіхи, а після того ми їх трохи подрібнили. Зрештою, напевно, теж, хто як любить, можуть бути ціліші горіхи, може бути дрібніше. От це вже теж за смаком. Тепер, напевно, що розинки. Розинки. Дуже важливо для певного вмісту глюкози в організмі. Тобто наш організм так збудований, що він потребує комплекс вітамінів. І ось це є плід винограду і водночас глюкоза для того, щоб бути креативним і думати. Додаємо. Ми також собі відразу пригадуємо промені сонця, які сповнювали, наливали, немовби цей виноград, коли він дозрівав. Гарно, тут вже заберемо. Так, тепер ми додаємо мак. Мак. Перетирали до того мак. Колись, ще коли я була маленька, то мій дідусь напередодні Різдва, от перед святвечором, він макогоном в маківниці тер дуже довго оцей мак. Це був цілий такий процес цікавий. А ви колись терли мак? Та, також. І, до речі, в
такій маківниці, і мак, коли потерли, він так і лишався, і вже тоді все сипали. І пшеницю, і горіхи, і розинки. Туди, туди, в маківницю. Так, весь наш мак. Кажуть, що мак – це також символ родоводу. Він має дуже маленькі зернятка. Але уявімо собі, посіявши чи посадивши одне зернятко, потім є цілі головки маку, і там є дуже багато тоді зерняток. Врешті-решт, сьогодні, так як ми маємо теж такий комерційний доволі процес, і в магазинах ми маємо дуже багато різних інгредієнтів вже в різному форматі, ось, то цей мак можна вже придбати в готовому вигляді, вже перетертий, або такий, який потрібно просто запарити мак, і він вже буде для нашої куті підходити. Майже на фінішній прямій у нас залишився мед. Це символізує, напевно, солодке життя. Ну, зокрема, звичайно, мед є солодкий, але він також нам пригадує про цю працьовиту бджілку. Пригадує про ті квіти дерев, про пилок, які бджілки збирають. І є бджолині сім'ї. Бджола є дуже працьовита комашка. Є бджолині цілі сім'ї, які мають певну таку родинну структуру. І це також може нам пригадувати, наскільки важлива є сьогодні також командна праця. Така, як у вас зі мною так, сьогодні вийшла. Так, живим телебаченням. Дуже гарно ми сьогодні співпрацюємо. Отже, цей мед наш ми... Наш фінальний інгредієнт, мед. До речі, в різних регіонах кутя насправді відрізняється. От я знаю, що у східних регіонах, на східних теренах України нашої, то кутю готують із рису. Ось. Для нас досить вона така оригінальна за смаком, і вона виходить густіша. Та також на Поділлі. На Поділлі також з рису. Часом, я знаю, в деяких регіонах ще додають мандаринки. Ну, поки що вони в нас не ростуть, це вже є запозичений складник. А, я теж читала, що на Житомирщині до куті додають вино. Теж досить такий цікавий інгредієнт. Я ніде не зустрічала такого, от, власне, може, замість розинок? Це також є? Можливо, так. Власне, рід виноградної лози. Так, так. Це теж дуже-дуже такий цікавий момент. Для мене це було відкриття. Яка наша Україна різноманітна і багата на різних от територіях свої рецепти. І дуже цікаво пізнавати, досліджувати. Тому, шановні глядачі, ви можете нам в коментарях писати свої рецепти куті, яку ви готуєте на Різдво, на Святвечір. І ми обов'язково про них теж спробуємо розповісти і, можливо, навіть деякі рецепти найцікавіші показати. Ну, зараз багато чого люди роблять онлайн. На жаль, цю кутю не можна з'їсти онлайн. Але вже пахне. Так, нам пахне, ми передаємо вам цей запашний аромат, який виділяє саме наша кутя. Ну що, шановні глядачі, наша кутя запашна, солодка, з медом, вона вже готова. Ми бажаємо усім смачної куті, також бажаємо всім спокійного, мирного святвечора цього року. Ось, щоб у ваших родинах, щоб в нашій країні все насправді було гаразд, щоб настав той довгоочікуваний мир, перемога нашої країни. І разом святкуємо Різдво і прославляємо Христа. Наша кутя разом з нами вирушає в студію живого телебачення.